команди Дніпро, Дніпро, так? Неповну назву називатимуть. Лизавета Синякова. Еліна, даруйте. Дивлячись на гру команди, ось Дніпра дуже... зараз як... Втрата, потенційна втрата її є важливою, є проблемою для команди Київбаскет. 10,6 від команди є, тому що багато неточних китків. Як у нас матч складеться, скільки буде відскоків в кожній з команди. Знову Бірюк в проході. Помолився. Між собою грають дві найсильніші команди. Вони розіграють у нас два комплекси нагород. Ну, 49 рушій у силу команди, яка більше очок командних набрала. Ну, передача на Синякову. Синякова, ну, два передачі. Бірюк, Бірюк, супер, дальній, цього разу не точно, ну, це все, так? Друзі, лунає у нас фінальна сирена.